На Дніпропетровщині триває будівництво нової траси Н-31 Дніпро-Решетилівка. Дорожники працюють цілодобово. За мостом через канал Дніпро-Донбас укладають останні 29 кілометрів. Зводять мости, естакади та тунелі. Найскладніша частина – транспортна розв'язка через річку Оріль. Її протяжність – майже 600 метрів. Фахівці кажуть, будують усе за новими технологіями. Такий тип об'єкта в Україні зводиться вперше. Це залізобетонна конструкція, вона буде будуватися шляхом насунення, тобто весь на стапель буде збиратися металоконструкція довжиною 60 метрів, і потім вона буде гідравлічними домкратами насуватися на нові опори. Зараз активно тривають підготовчі роботи. Разом з будівництвом транспортної розв'язки вже зводять, а місцями збудували тунелі для проїзду сільгосптехніки та вільного проходу тварин. Є гофровані конструкції металевих труб, які призначені для проїзду сільгосптехніки. Є два шляхопроводи тунельного типу, по яких буде також переміщатися сільгосптехніка, бо ми проїжджаємо ділянками, де навколо багато земельних угідь. Паралельно будують ще декілька транспортних розв'язок. Я зараз стою на майбутньому автодорожньому шляхопроводі. Ця дорога місцевого значення проходитиме над трасою Н-31. Поки цей шляхопровід важко уявити. Зараз це будмайданчик, який з часом перетвориться на дорогу, що поєднає селище Єгорне та Цибульківку. Будується сполучення також за новими для регіону технологіями. Це такий перший шляхопровід. Суть цього методу полягає в чому? Що прогонна будова збирається на суцільних рештуваннях, відбувається армування прогонної будови, бетонування. Після того, як бетон набирає міцність, прогонна будова натягується спеціальними канатами. Загалом на ділянці за каналом буде понад 50 штучних споруд. На недобудовану ділянку 29 кілометрів заклали понад 10,5 мільярдів гривень. Роботи тривають за програмою «Велике будівництво». Це найкоротший шлях буде саме від Дніпра до столиці, і термін, час у дорозі скоротиться майже удвічі. Ми бачимо, що будується не тільки дорожне полотно, будують мости, тунелі, естакади. Траса Н-31 буде довжиною у 56 кілометрів. Завершити роботи планують у 2022 році. Марко Ручка, Олег Одринський, новини 11 каналу. 11 канал. Усі фарби твого життя. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube-канал, щоб дізнатися першими про найважливіше. Слухайте, дивіться, коментуйте.